Електротранспорт обігріють. Принаймні, таку вказівку дали з ратуші, зважаючи на сильні морози, що насуваються. Увімкнути опалення у трамваях і тролейбусах мали б ще 3 дні тому. Ні, я не можу сісти, буде дуже холодно, що в мене запалення. Я не можу просто сідати на той холод. У трамвайному депо запевняють, вказівку з ратуші увімкнути опалення у салонах отримали, але тільки на кілька днів. Та й те, якщо температура за вікном опуститься до мінус 10 у день, чого ще не було. Минулі роки ми, може, не включали його, тому що ситуація у нас фінансово дуже таки тяжка, і ми десь старалися трохи економити електроенергію. Розпорядження, напевно, воно прийшло з міста, що включити з 23 по 28. Я кажу, ми цю роботу сьогодні виконуємо, але вагони всі сьогодні ще не включені. Натомість, зізнаються, більше половини трамваїв, а це близько 30 вагонів, обігріти не вдасться. Система опалення у них несправні. І треба мати ще обновити до того, чим міняти. Ми не знаємо, що там могло статися. Цих запасних частин ми не отримали, вони були в чехів. Тобто воно плотну не займалися, і я не можу відповісти, скільки потрібно печі. Нагадаємо, після впровадження нової транспортної мережі прибутки «Львівелектротрансу» зросли. Відтак комунальники погодилися ввімкнути опалення у трамваях і тролейбусах.